через новини інтернету федеральну пресу підігрівають, тільки не доводять до кипіння. І в цьому вареві зварилось ціле покоління. Нас йдуть рятувати напівфабрикати і хліб десь брехні та радянської вати. Йдуть не до нацисти Бандеру шукати, дегенерати напівфабрикати. Робиться на половину, на пів ноги, на пів руки, на пів ножа у спину. Коли на пів народ не визнає свою провину, і друга армія у світі теж на половину.